Від початку квітня патрульні поліцейські стали активніше штрафувати пішоходів у межах профілактичних заходів. На перший раз за перебіг дороги в недозволеному місці передбачено попередження. А отже, при повторному порушенні пішоходам доведеться сплатити штраф 51 гривню. За тиждень правоохоронці виписали більше 90 протоколів. Інспектор Олександр Доброскок розповідає, ДТП за участю пішоходів найчастіше відбуваються через перехід у недозволеному місці. Пішоход переходит пешеходный переход на красный свет, когда он должен дождаться зеленого идти. Водитель не успевает затормозить, вследствие чего происходит ДТП с пострадавшим. То же самое переход проезжей части в неположенном месте. Автомобиль двигается, не видит, как пешеход резко начинает выбегать на проезжую часть вне пешеходного перехода, в результате чего происходит ДТП. На думку пенсіонерки Людмили Власенко, пішохідні переходи розташовані незручно. Тому, за словами жінки, вона вимушена перебігати дорогу в недозволених місцях. Тут немає пішохідного переходу, а підніматися у метро мені і опускатися, і підніматися тяжело. Я ж не в тому возрасті, розумієте? Я теж вже приспособилась. Ось тут знаю, ну, знаю, коли йдуть машини так, коли так, так. Я вже визуально помню. Но может быть же и шальной поехать. И что? Я вот записочку всегда держу в кармане. Если что-то случится по вине моей водителя, никаких претензий нету. Під час патрулювання біля станції метро «Перемога» поліцейські зупинили три жінки. За словами харків'янок, вони переходили дорогу в забороненому місці вперше. І з тим, що порушили, згодні. Тому копи виписали їм попередження. Человеческий фактор. Всегда, всегда кому-то где-то неудобно. Поэтому это просто нарушение, брать во внимание и все. И там можно пройти, здесь 5 минут, 3 минуты вот переход, в принципе. Удобно, быстренько пробежала, как обычно все мы, знаете. Да, потому что если они ходят, значит им тут надо ходить. Если нет перехода, значит неправильно организовано как-то движение. Наверное, так. Однак Тетяна Боровик, яка вже отримала попередження, стверджує, дотримуватися правил дорожнього руху потрібно обов'язково. По-любому нарушати не можна. Ну, во всякому випадку, старатися цього не робити. Триватиме операція «Пішохід» до 30 червня. Анна Шевченко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».